Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, давайте уважно прочитаємо назву закону. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо стабілізації фінансового стану держави та удосконалення окремих положень соціальної політики. Я хочу нашим співгромадянам, які нас слухають в цій країні, розшифрувати, що це за закон. Це пропозиція стабілізувати фінансовий стан держави за рахунок того, щоб обібрати пенсіонерів, обібрати працівників, обібрати дітей-сиріт, обібрати вчителів і лікарів, скасувавши вислугу років і встановивши їм вихід на пенсію 55 років. У мене питання до уряду. Ви за рахунок чого вважаєте, що ви здатні стабілізувати фінансовий стан держави? За рахунок того, що всі громадян України перетворити в жебраків? Перетворити в людей, які не мають ні роботи, ні зарплати, ні майбутнього? За рахунок обідів у школах? За рахунок переїздів інвалідів, сиріт дітей? От за чий рахунок ви стабілізуєте державу? Ви не за той рахунок стабілізуєте. Якщо ви хочете стабілізувати фінанси і державу, ви олігархів потрусіть. Ви корупцією припиніть займатися. Ви ненавидіть лад у державних монополіях. Ви припиніть красти з державного бюджету. І от тоді буде стабілізований фінансовий стан держави. А за рахунок самих нужденних і бідних не вдасться стабілізувати державу. Навпаки, такі документи дестабілізують країну. Бо єдина можливість відродити Україну і підняти економіку – це до відома міністра фінансів. Це не набиратись боргів, як сучка блох, як казав один відомий класик, а відновлювати власну економіку, піднімати промисловість, піднімати сільське господарство, дати можливість малому і середньому бізнесу працювати. От як можна відродити країну, а не в борг, як ви це пропонуєте.